теоретически он снова должен будет боксировать с Владимиром. Также есть еще и кубинец, громадный кубинец Луис Ортис, которого где-то... Erstmal gratulation. Сейчас у нас интервью. Wir gratulieren ihm alle hier so ein bisschen. Das vom Verband auch wichtig. Gratulation, Владимир. Heute ein Irrsinnskampf. Oft wird das Wort ja verwendet, aber heute war es wirklich ein Wahnsinnskampf. Sehr aufregend, man hat es in der Halle gemerkt. Сьогодні був дійсно божевільний бій, це всі побачили. So hart arbeiten müssen. І ти мав працювати. Erstmal moin in Hamburg. Отже, всіх вітаю у Гамбурзі. Moin, moin. Ich liebe diese Stadt. Я люблю це місто. Це було місто мого дебюту. Протягом багатьох років ви підтримуєте мене. Ви всі мої фани. Und viele von euch. 1 Million in den letzten 18 Jahren bei Klitschko-Kämpfen sind dabei gewesen. І цілі мільйони підтримали мене тут, коли Кличко бився в цьому рінзі. І Кубрат Пулів, він дійсно показав результат у рінзі. Він дійсно був хороший, і треба надати йому належне в цьому.